Доброго дня, шановні телеглядачі. На телеканалі АТР програма «Бугунь», в студії ведуча Лариса Волошина. І сьогодні нашими гостями ми будемо говорити про ті численні російські акції, які відбувалися вчора по всій Україні. Українські поліціянти доповідають нам, що у вчорашніх акціях взяло участь близько 50 тисяч людей. Охороняли ці акції 30 тисяч правоохоронців. Затримано 50 людей, тілесні ушкодження отримали кілька десятків, двоє з них тяжкі. Насправді, українців більше всього збурило те, що відбувалося вчора у Дніпрі, тому що те місто, яке було фактично першим, що протистояло російській навалі, де самі громадяни, мешканці міста вийшли на вулиці для того, щоб не допустити розвинення російської весни у 2014 році. Вчора було просто шабашем сепаратистів. І найобурливіше в цій ситуації було те, що тітушкам, людям, які вчиняли провокації, допомагали правоохоронці. Сьогодні у нас в гостях Ігор Тишкевич, експерт Українського інституту майбутнього, і добрий вечір, і Олег Білоколос, експерт Майдану закордонних справ. І ми будемо говорити про те, що сталося вчора. Добрий вечір, панове. От в мене питання. Те, що сталося, це провокація чи це просто певні маси українських громадян, які якось по-іншому святкують свята? Давайте, может быть, начну я. Если вы помните 2014 год, то ситуация в Днепре, где-то до марта месяца, она была достаточно неустойчивой. То есть, как бы там ни было, но есть разные группы граждан Украины, которые думают по-разному. То, что потом удалось это локализовать, и то, что и областная, и городская администрация демонстрировали определенную эффективность, это не означает, что часть людей стала резко думать по-другому. Да, они немножко затаились, да, они немножко, скажем так, не проявляли своих настроений, не исчезли и определенные зародыши, назовем так, пророссийских организаций. В этом году акции проходили более чем в 1000 городах. То есть, соответственно, в первую очередь боялись за Одессу, в первую очередь боялись за Львов, за Киев, за Харьков. В Днепре решили, пустить на самотек. Если вспомним того же самого мэра Днепра господина Филатова, он еще где-то с полгода назад предупреждал, что ситуация такая, какая есть. То есть, він сьогодні сказав, що він припиняє взагалі, що він бере на себе відповідальність частково за те, що сталося, тому що він довірився, що все буде добре. І вийшло, що в Дніпрі якраз таки случився такий. Я хочу нагадати просто, якщо ви пам'ятаєте, 9 травня, саме під час акцій цих святкувань Дня Перемоги в Маріуполі сталася спроба захоплення будівлі, там, здається, міліції, главку міліції, щось таке, і там 6 людей загинуло. Тобто частина диверсійна група під назвою «Мангуст», яка була частиною батальйону «Донбас», вона просто зробила спробу захопити главк, прикрившись демонстрантами, які ходили в безсмертному полку, їм вдалося навіть там зникнути з цього місця подій, коли будівлю відбили українські міліціянти. Міліціянти дали бій, до речі, і азовці. Тоді там на місці подій був Азов, який просто втрутився. Тобто оці проблеми, 9 травня, всі ці безсмертний полк, вся ця хода, це насправді не просто якісь флешмоби. Це дуже, дуже небезпечні речі. Пане Олеже, в мене до вас питання, тому що ви писали в своєму дайджесті, ви робили аналіз подій з 29 квітня по 5 травня, і ви фактично говорили про те, що Володимир Путін буде використовувати тему перемоги у Другій світовій війні на свою користь. Ви фактично якось... Ви думали про те, що може статися те, що сталося вчора? Чи щось інше передбачали? Звичайно, було важко передбачити, що станеться те, що сталося в Дніпрі, але те, що Росія працює не перший рік системно, вона працює над те, щоб якимось чином підірвати суспільний порядок в Україні, вона працює на підрив, на розділ нашої країни, це
не перший рік здійснюється така політика. Ми згадували в наших матеріалах про цей комітет «Побєда», як Так, він ви написали, називається. комітет «Перемога». Да, Це під «Перемога», патронатом Путіна. Тобто там дуже такий солідний склад цього комітету, там і Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, культури, освіти Російської Федерації очолює Путін. І, Плюс ветеранські організації, якісь там і, активісти. звичайно, засоби масової інформації, там виступала представниця РТ, колишня Russia Today, да? Тобто, яка працює по всьому світу, розповідала, як вони будуть діяти не лише по Україні, по СНД і по інших країнах. Тобто, Які цілі вони прописують? ну, це те, що ми бачимо, це, звичайно, мілітаристська вакханалія на тлі того, що Путін хоче показати Росію як країна, велика країна, країна з великою історією, країна, яка зупинила нацизм, тобто єдина країна, яка і сьогодні захищає ті цінності, які були більше ніж 70 років тому. Тобто він фактично намагається цю подію, цю перемогу союзників над нацистами, фактично її приватизувати, використати на свою користь. І це працює як назовні, і насамперед це для внутрішнього російського споживача, для громадянина Росії показати, що от яка Росія велика країна на тлі тих економічних негараздів відомих, які сьогодні, незважаючи на бравурні реляції, сьогодні Росія. У нас є відео з того, що сталося вчора в Дніпрі. Я попросила би наших режисерів поставити побиття українських. Там сталося побиття ветеранів АТО, які вийшли якось протистояти тому, що було. І от ми бачимо дії міліції стосовно реального ветерана, який захищав Україну від загарбників на Сході. От ми бачимо, як це відбувається. Стою. Давай рюкзак пока. Ты! На живот, Лёд! На живот! На живот тягни! На живот! Снимайте рюкзак! Руки за спину! Я вас предупреждал! Что вниз? Руки за спину! Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вже повідомив про те, що вранці він підписав наказ про звільнення з посад очільника управління поліції Дніпровської області генерала Репешко, керівника міського управління поліції Дніпра полковника Бідило, а також відповідних заступників, які мали забезпечувати громадську безпеку. І, до речі, от пан Аваков пише про те, що буде створена спеціальна слідча група, яка буде розслідувати те, що сталося в Дніпрі. І ця група має дослідити, хто стоїть за цими акціями. І я, насправді, це такий предмет нашої розмови, тому що мені було б цікаво поговорити про те, хто за цим стоїть. Ми розуміємо, що це Кремль. Але, насправді, якщо подивитися на те, хто виходить на ці акції, там приймають участь ветеранські організації, наприклад, українські ветеранські організації, які ну це дивно, тому що ветеранські організації, які протестують фактично ветеранам АТО. Ну, такі речі відбуваються. Пане Ігорі, це до вас питання, бо ви написали статтю дуже цікаву про те, скільки насправді в Україні ветеранів, і ви приводите такі дивні факти, статистики про те, що оці ветеранські організації, вони говорять про те, що в Україні мільйон з лишком, там майже більше мільйона ветеранів. Міністерство соціальної політики України дає дані, що ветеранів в Україні на сьогоднішній момент 1 230 000 осіб. Пенсійний фонд говорить про більш ніж 800 000 осіб
І я хочу зрозуміти, от знаєте, як це? Тому що насправді я просто пам'ятаю, справа в тому, що в українській армії після перемоги, от тоді в 45-му році, було, наскільки я пам'ятаю, 3 мільйони чи 3,5 мільйони українців з радянської армії. А це що? А у нас, як це, 1 200 000? Що це за цифри? Давайте начнем по порядку. То есть кто использует? Говоря об использовании, тут есть несколько факторов. С одной стороны, не стоит отбрасывать внутренний фактор. То есть, как бы там ни было, у нас нет единства в Верховной Раде, у нас политический спектр достаточно разбит, и сыграть на противоречиях вполне могут желать, в том числе и часть политических сил внутри. Причем как справа, так и слева. Вот все. Второе, естественно, внешние силы, потому что тезис той же самой Российской Федерации, которая оправдывает вмешательство в Украине, то, что Украина это failed state. То есть Украина не может якобы отстроить даже собственную политическую систему, соответственно, нуждается в внешнем руководстве. Тобто ви вважаєте, що це була демонстрація нашої неспроможності? Любая такая акция, где государство теряет право на насилие, где государство не может правильно применить существующий инструментарий насилия, оно демонстрирует о неспособности государства, скажем так, контролировать свои территории. То же самое происходит. То есть в один ряд с Днепром можно поставить Днепр, янтарную мафию на Рівненщине, лесную мафию на Закарпатье и АТО на Донбассе и в Луганске. Это вещи одного порядка. Ми говоримо про мільйони людей, які виходять на ці, тобто потенційно можуть вийти на ці акції. У нас є мільйони ветеранів, яких ми просто в очі не бачили. Хто ці люди? Какая проблема, скажем так, организовать определенную группу людей, назвать их как угодно, любители бабочки, либо ветеранов. Говоря о самих ветеранах, тут снова-таки вопрос в недоработке украинских парламентариев, в недоработке самого государства Украины. Есть закон о социальной защите ветеранов, который якобы определяет тех, кто может называться ветеранами. Но перечень участников боевых действий, то есть перечень военных конфликтов, за которые дается ветеранская книжечка, утверждается Кабинетом министров. Почему так произошло? Потому что в 1992 году были споры об УПА, и Верховная Рада решила все вот эти вот проблемные конфликты отдать на откуп Кабинету министров. Последний раз постановление Кабинета министров менялось в 2009 году в премьерство Юлии Владимировны Тимошенко. Среди прочего, в перечне военных конфликтов, за что человек может получить ветеранскую книжечку, присутствует война в Корее против миротворцев ООН. 53-й рік, наскільки я Да, 50-53. Участие в военных действиях на территории Камбоджи, на территории Лаоса, подавление чешской весны, подавление, скажем так, восстания в Венгрии и так далее. І, звісно, я так розумію, вбивство вояків української повстанської армії і не тільки то української. есть действия против, как это вот парадоксально, но в Украине, где уже УПА признана борцами с фашизмом, но в постановлении Кабинета министров это звучит так. Борьба с диверсионно-бандитскими формированиями на территории Западной Украины, Беларуси, Латвии, Литвы, Эстонии. Вот воля, как говорится. А дальше начинается самое интересное, что закон Украины, в отличие от соседних государств, его правоприменение не позволяет отдельно вычленить ветеранов Второй мировой войны. Кстати, в законе... Тобто ми не знаємо скільки? Да, кстати, в законе нету термина «Вторая мировая война». В законе все еще остался термин «Великая Отечественная», у которой нету конца, то есть он не определен, скажем так, законом, нету начала. Вот, то есть термин есть, а временных рамок нету. И в этом, кстати, признается в своем письме в ответ на запрос журналистов Министерство социальной политики, что они не могут вычленить. Поэтому, естественно, что такую возможность эксплуатируют всевозможные ветеранские организации, потому что маленький просто пример. Согласно данным Пенсионного фонда Украины на 2015 год, в Украине было 46 тысяч там с небольшим инвалидов Великой Отечественной войны. В этом году таких людей вдруг стало 117 тысяч. То есть война все дальше, инвалидов войны все больше. Да. Слухайте, за рік збільшили... За два. За 2 роки. Участников боевых действий в Великой Отечественной войне, то есть в 2015 году почему-то могли определить, кто участвовал именно... Ну, давайте так, я буду пользоваться этим термином Великой Отечественной, потому что он в законе Украины прописан. Я понимаю, что это не нравится, но это вопрос к нашим депутатам. Вот. Таких было, если не ошибаюсь, порядка 60 либо 7, 36 тысяч. А в этом году их стало на 90 тысяч больше. Вот вам цифры. То есть война все дальше, ветеранов все больше. Поэтому, естественно, что как происходит выдача ветеранской книжки? По запросу участник боевых действий, все, он уже считается ветераном. А дальше у нас получается 70-летний ветеран Великой Отечественной войны.
Я использовал для подсчета очень простые данные. Я взял один базис, это 2015 год, данные Пенсионного фонда Украины, то есть официальные данные. А в качестве второго базиса я взял данные украинского Укрстата по населению. То есть очень простая У мене арифметика. питання, скільки це в грошах? От давайте перейдемо до так, суті. да, давайте перейдем к сути. Что такое ветеран и почему это важно? Ветеран, он получает ветеран Второй мировой войны, ну или Великой Отечественной, как в законе написано. Буду так пинать потихоньку депутатов украинских. Он к 9 мая получает единовременную денежную помощь, денежное пособие. Сегодня это инвалиду от 2700 до 3500 гривен. Участнику боевых действий 1200 гривен. Ну, там и так далее идет по неспадающей. Но, кроме того, инвалиды и участники Второй мировой, они получают ежемесячную прибавку к пенсии. И вот тут получается очень интересно, что если взять вот эту вот дельту между 2015 годом и сегодняшним, то только в этом году Кабинет министров выделил на единовременную помощь около 1 миллиарда 302 миллионов гривен. Там чуть больше. Если взять вот эту вот дельту, то есть если бы выплачивали... Тобто грошей людям, які війну не бачили в очі. То есть получается, что если бы платили только тем, кто был инвалидом либо ветераном по состоянию 2015 год, то только на разовой помощи государство бы сэкономило около 230-240 миллионов гривен. А если бы надбавки к пенсиям платили только тем, кто считался по статистике на 2015 год, то государство ежегодно экономило бы еще 750-760 миллионов гривен. И вот вам ответ на вопрос, маленькое просто сравнение, что в Украине весь бюджет культуры на 2017 год 3 миллиарда. При этом миллиард выкидывается просто впустую мертвым душам. Ну, причем больше, чем миллиард, потому что есть еще так называемые ветеранские организации, которые имеют свою статистику. Ми про них ще поговоримо. У нас, до речі, є відео з того сходи в Києві, де дуже добре були засняті саме ветерани. І вони там пояснюють, яких війн вони ветерани. Якщо можна, поставте, будь ласка. Мы победу празднуем. Над фашистами. Кого победили-то? Кто победил-то? Над Фашистов, бандеровцами, между прочим, победу. Ни одного ветерана здесь нет. фашистов коричневую Они чуму, стреляли в спину, вот которая этому отцу они стреляли в спину. 1900 Ну вот вы, например, ряженый, да? Стреляли в спину вот эти вот. Вы ряженый? Да. Правильно? Вы ряженые. Я стою. Вы душой ряженые. Ну, ряженый ты? Душой ряженые вы. Для нас это праздник победы. Путина. Как тебе не стыдно? Ты что, о чем говоришь? Мы в советской Это армии марш. служили. Сколько вам лет? Ты что, сопляк, что ли? В 41 году я родился. А, и воевать сразу 10 пошел? лет. А воевал в других странах уже после этого. Оккупировали, наверное... Да. Ты дурачок, иди отсюда. Уйдите, пожалуйста. Вот скажите, в военных кампаниях по оккупации каких стран вы участвовали? Давайте рассмотрим ваши медальки. Медальками идите вот туда. Прекрасна історія, правда? В 41-му народився, воював в інших війнах. Там, до речі, це великий ролик, який зробили стрімери. І там є такі промови, коли людина говорить, що ми не ветерани, ми їх діти. Тобто діти ветеранів, онуки ветеранів. Потом будут правнуки, любимые Так, і все котики, це любимые гроші, і собачки. все це гроші. Да. Пане Олеже, я просто, от коли ми говорили про те, що Путін використовує, Росія використовує перемогу для своїх цілей, боротьби проти України, ми бачимо людей, які просто отримують гроші. Такі невеличкі, насправді. І якщо от зараз навести лад в справі цих ветеранських книжок, якщо прибрати зараз цю тему перемоги, ну, ці люди просто залишаться без грошей. Я хочу зрозуміти, наскільки, от, на ваш погляд, це ідеологічне те, що вони виходять? Чи це все ж таки меркантильне? Ну, я думаю, що це і суміш різних ідеологій. Ці люди, мабуть, хто ностальгує за молодістю, хто виходить за певні, можливо, матеріальні бонуси, хто любить той лад, який завершився в 90-му році. Ну, мені особисто і сумно, і боляче дивитись на ці кадри. Ну,
наприклад, мій дід Білоколос Дмитро Захарович з 12-го року народження пройшов всю війну і помер в 93-му році. Останні 10 років дуже важко хворів. От, і я думаю, що добре, що він не бачить ці кадри, в тому числі ті кадри, коли поліція, це, я можу сказати, я бачив роботу багатьох правоохоронних органів в багатьох країнах, але це надмірне застосування сили, це видно, звичайно, і це має бути дійсно предметом розслідування. Тобто для будь-якої нормальної людини бачити те, як українські правоохоронці поводяться з громадянами України, хто б вони не були, просто перехожі, чи дійсно ветерани АТО, чи люди, які просто патріотично налаштовані, чи просто люди, які стояли там поруч. Тобто, це не нормальна робота правоохоронних органів. Але все ж таки те, що тут ми говоримо суто про людей, які захищали батьківщину на полях бою. Тобто це люди, які воювали, насправді воювали за країну. І ми бачимо, що так роблять правоохоронці. А знаєте, про що хотіла вас запитати? Насправді, ми вже говорили до ефіру з вами трошки, є цей момент, велика перемога, те, що в Росії зараз вже перетворилося в побєдобєсі. Насправді, це такий наратив, який створює цю ідеологему радянський народ. Бо по-іншому пояснити єдиний радянський народ на тлі, наприклад, громадянської війни, революції не дуже. Звершень якихось у радянського режиму, таких величезних, комунізм вони не побудували. А от перемога, спільна перемога єдиного радянського народу, це така ідеологема, яку можна використовувати. І коли Путін зараз фактично на цьому ґрунті створює єдиний російський народ, руський мір, те, що ми називаємо, то воно йому насправді, це зрозуміло, чому він використовує саме перемогу. Я просто про що хочу сказати? Чи є у нас щось таке, що ми можемо насправді використовувати для того, щоб єднати українське суспільство навколо ідеї української держави і її захисту? Розумієте, перемога використовується Путіним, як вони кажуть, як одна з духовних скреп. Тобто це та ідеологія, на якій вони хочуть будувати свою державу. Нам здається, тут в Україні треба будувати наше суспільство не навколо держави, а навколо громадянина, навколо поваги до його прав. Саме на захист його прав має працювати вся держава. Чиновники, правоохоронці, прокуратура, Кабінет міністрів, на те, щоб захистити його права. І політичні, і соціальні. От коли ми це зрозуміємо, то ми не побачимо таких випадків, які ми бачили щойно. Тобто, в даному випадку співробітник правоохоронних органів має чітко бути проінструктованим, що він може робити, а що він не може робити. Це явне порушення прав людини. І мають бути проведено дійсно серйозне розслідування, і вони мають бути зроблені висновки. Більше такого не можна допускати, щоб так поводилися громадянами України. Є промовки, насправді, є розслідування, яке буде стосовно керівництва поліції Дніпропетровської області і Дніпра міста. Там говориться про те, що керівництво було в певній змові з місцевими опоблоками, місцевими регіоналами, все це зрозуміло. Але ті, хто б'ють цих хлопців, це звичайні хлопці. Це насправді можна скільки завгодно говорити про накази, але бити ветерана війни національно-визвольної, нашої сьогоднішньої, це певне, я думаю, що це свідомість. Ми говоримо все ж таки про свідомість. Знаєте, про що? У нас є відео, ще одне, я хотіла, щоб ви прокоментували його. Ветеран АТО Дмитро Резніченко, це було опубліковано в березні місяці, коли він прийшов на засідання громадської ради при Мінобороні, там сталася сутичка між ним і генералом, ветераном всіх війн, через Георгіївську цю стрічку. Я хочу, щоб нам поставили все це, якщо можна. Он дал право называть эти ленточки колорадскими. Эти ленточки, если вы знаете историю, были...
Шановні хлопці, ну там виходьте, будь ласка, і визвіть, будь ласка. Что ты только что сделал с полицейским? Поліцію. Що делать? Там цьому передує просто дуже довге знущання над хлопцем. Тобто людина повернулася з фронту, зрозуміло, що в нього є загострення ці відчуття справедливості, яке притаманне будь-яким військовим. І от він потрапляє просто в Міністерство оборони, і там Рада ветеранів, яка розпилює 1,5 мільйони гривень на своє утримання, приходить просто от керівник цієї ради, ну, з ленточкою цією. Розумієте, там було дуже довге знущання над ними, і він просто не витримав, бо ми просто шматок. От я хочу зрозуміти, зараз на сьогоднішній момент, от поясніть мені, будь ласка, як так сталося, що у нас є ветерани, організації ветеранів АТО окремо, а ветераны всех войн окремо? Ну, давайте начнем с того, что снова-таки рыба гниет с головы. В 2014-2015 году на Сирии изменения в закон про социальную защиту ветеранов. Но, как всегда бывает, то есть закон уж у нас как принимается? Для МВФ, для безвизового статуса, но не для того, чтобы по ним жить. То есть снова-таки забыли, внесли в статьи, не полезли в подзаконные акты. Соответственно, получилось, что ветеранов АТО вписали отдельно в статьи, а вот все остальные ветераны остались вот в этом распоряжении Кабмина. Дальше СНИ навели порядок с финансированием ветеранских организаций. Это снова-таки отсутствие политической воли. Почему? В условиях нестабильности политической системы лишний раз злить, ветеранские организации говорят, что у них там 2 миллиона человек, лишний раз злить 2 миллиона пенсионеров, которые в первую очередь голосуют на востоке Украины, это сорвать будущие выборы. То есть было очень-очень страшно. Соответственно, проще дать там 20, 30, 40 миллионов этой ветеранской организации в надежде, что они, ну, извините, просто помолчат. Вот, получили то, что получили. То есть это вопрос политической воли сразу. Второй вопрос, это снова-таки, вы правильно заметили, что строить Украине. То есть, да, Россия пытается играть, ну, это вопрос уже менталитета российских граждан, что они могут жить достаточно бедно, но главное, чтобы было чем гордиться. Ну, чем гордиться, вот эти вот зрелища, это и есть парад победы и так далее. В Украине немножко другой менталитет, но в Украине, увы, тоже в погоне за личными свободами забывают о том, что общество, твоя свобода заканчивается там, где начинается свобода другого. Что есть такая вещь, как закон, который одинаков для всех. И, как на мой взгляд, одной из вещей, которая может объединить Украину, это может стать идея просто успешной Украины, Украины для людей. У нас кілька хвилин буквально залишається. Это не сформулировано. Получается как? Что у нас всегда что-то случилось, наказали, что случилось, наказали. Если все время будешь реагировать на то, что случилось, все время оглядываться назад и наказывать виновных, но не выдумывать, как выходить из ситуации, ничего не будет. Я хотіла спитати, ось в мене останнє питання, бо дуже небагато часу. Пане Олеже, це до вас. Я хотіла вас питати, от всі ці, ми вже говорили про те, що ця плутанина в ветеранських організаціях, вона пов'язана через те, що треба було щось робити з ветеранами УПА. Ну, треба було щось робити. І вони внесені як ті, з ким боролися, а не частина Українського ветеранського корпусу. І от зараз, на сьогоднішній момент, знову, після того, що сталося, піднімається питання про те, що відмінити 9 травня взагалі, зробити його робочим днем і нарешті визнати ветеранів УПА, які там ще залишилися, заради примирення. Ваша думка, чи це допоможе для створення сучасного цього українського міфу? Ну, мені здається, що ці всі події мають нарешті якимось чином сприяти того, щоб зробити, переосвідомити цю ситуацію системно. Є певний, можливо, вивчити досвід інших країн, громадяни, яких брали участь і в Другій світовій війні, і потім, чи є, наприклад, Міністерство ветеранів в Сполучених Штатах. Або, наприклад, є Франція, Іспанія, яка воювала багато років в різних конфліктах, є Британія. Як там вирішуються ці питання? Тому і треба нарешті навести лад з цими людьми, які називають себе ветеранами Великої Вітчизняної чи Другої світової війни, 41-го року народження, яких ми бачили, і які, мабуть, не мають жодного права так себе називати і вносити, скажімо так, розбрат в українське суспільство. Все це має, нарешті, влада бездіяльність, вона теж має свою відповідальність. Дякую. Подякуємо нашим гостям і Олегу Білоколосу та Ігорю Тишкевичу. Не перемикайтеся, ми повернемося буквально через кілька хвилин.